Привіт, друзі! Рекомендую цим відео поділитися з вашими знайомими і, звісно ж, написати свою думку, що ви думаєте про це. Ситуація на сьогоднішній день в Польщі з очікуваннями на карту побиту і так уже є нерадісною. Тобто хтось чекає по декілька місяців, а то й років на карту побиту. Ті громадяни, які приїхали після 24 лютого, не мають права просто так подаватися на карту побиту. Вони зобов'язані почекати 9 місяців і через 9 місяців вони вже можуть подавати свої внески, свої заявки на отримання карти тимчасового побиту, яка дозволить легально перебувати на території Польщі і подорожувати Європейським Союзом без проблем. Так, ви почули правильно, подорожувати, не працювати. А якщо ж ми говоримо працювати, то і також не у всіх випадках, а лише через відрядження протягом 3 місяців на рік. І звісно ж, друзі, також хочу ще вам сказати. От ви зараз не плануєте подаватися на карту побиту, тому що і так Польща дозволяє перебувати легально до наступного року, кінця серпня місяця. Звісно ж, це все може змінитися, цей термін може бути як продовжений, так і скорочений. Але мені здається, що польський уряд дає вам можливість звикнути до польського життя, до життя в Польщі, до всього призвичаєтеся, знайти собі роботу і пізніше скаже, щоб ви виготовляли карту тимчасового побиту, щоб надовше залишитися. Тому що у вас іншого виходу не буде, як це зробити. І звісно ж, це буде коштувати вам стандартно 440 злотих, плюс 100 злотих пластик, тобто 540 злотих. Ну і там дрібні ще будуть видатки. І в цьому випадку, як ви думаєте, скільки українців кинеться подаватися на карту побиту? Ваша відповідь. Тому що в Польщі, згідно польського уряду інформації, знаходиться зараз близько 2 мільйонів українців. Чи це так, чи ні, я не знаю, але можу вам сказати наступне. Що коли стане доступною можливість подаватися на карту побиту, через 9 місяців, починаючи від 24 лютого, то кількість тих людей, які будуть складати внески, збільшиться. Наприклад, на сьогоднішній день тут в Кракові до нас приходить 5 людей в день для того, щоб запитати інформацію, але вони не мають змоги податися на карту побиту, тому що в'їхали в квітні, в травні або ж в червні. І чекають 9 місяців для того, щоб податися на карту побиту. Таких людей десятки. Я сказав, в середньому 5 до нас приходить, але іноді може одна людина задзвонити, в якої сім'я з 5 людей складається. Тобто фактично, що ми можемо з цього зробити? Як аналіз подати, що ці громадяни будуть подаватися, коли цей термін прийде? До чого це все призведе? Це призведе до шалених черг, які можуть сягати навіть 2-3 років в Кракові, щоб отримати цю карту побиту. А можливо, не складе, якщо уряд Польщі не заставить вас подаватися на карту тимчасового побиту. Але у вас є мінус, що ви не зможете нікуди їздити нормально, тому що кожна країна Європейського Союзу поступово буде віддалятися від тих плюсів, які надавалися для біженців, які приїжджали до них на початку війни. Німеччина вже це показала, що вони не хочуть, щоб будь-хто собі їздив у них на території Німеччини, а у вас повинні бути вільні дні по біометричному паспорту, або ж довідка Дія ПЛ, або ж ви повинні мати шенгенську візу, або ж ви повинні мати якусь німецьку візу, або ж ви повинні мати той параграф 11 і документи на основі його, які дозволяють перебувати на території Німеччини. Всіх правил перебування на території Німеччини я не знаю, але знаю польський. І про карту побиту я вам можу сказати точно. Я вже маю другу карту побиту і можу вам відверто сказати, що це є плюс для вашого перебування на території Польщі. Якщо ви тут плануєте залишитися, то ви зможете отримати все в кредит, якщо будете мати бажання, та кошти ваші будуть дозволяти вам це зробити і взагалі отримати кредит. Бо якщо ви не маєте куди вже повертатися в Україні, ну то яким способом ви це зможете зробити? Я не можу сказати. Але можу вам сказати наступне, що карта побиту в майбутньому вам все одно пригодиться, тому що ти не знаєш, де ти завтра впадеш, інакше б сіно підложив, погодьтеся. Ну, але можу вам сказати, що люди цікавляться і вони чекають, коли цих 9 місяців мене. І я впевнений, що черги збільшаться в рази, коли доступною стане ця вже можливість подаватися на карту побиту. Ну і нагадую, друзі, що поки що невідома ситуація, як там буде виглядати ситуація для тих, хто в'їхав як біженець з позначкою УКР, як вони будуть подаватися на карту побиту. Чи потрібно буде офіційно працювати, чи не потрібно. Ми чекаємо на цю інформацію, як тільки вона з'явиться, друзі, я буду вас обов'язково повідомляти. Також, хто хоче отримати повну підготовку та допомогу в поданні документів на карту побиту в Кракові і має всі виконані вимоги, тобто працює офіційно і так далі,
то він може звертатися за номерами телефонів, які будуть в описі до цього відео. Пані Аня вам все розповість. Звичайно ж, дзвонити тільки в робочі години дня, а не вночі або ж самого ранку, коли ви п'єте пиво, або ж вертаєтеся з нічного клубу. Ну і звісно ж, друзі, вона вам все розкаже і допоможе. Ну і можливо, якщо у вас вдасться, то ви зможете зустрітися навіть зі мною, тому що ми в сусідніх офісах знаходимося. І звісно ж, друзі, я всім бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, запам'ятали і поділитеся своїм досвідом в коментарях, що ви про це думаєте. Можливо, є експерти, які роблять карту побиту. Вони також виразять свою думку. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал. Нехай щасти!